влаштував різанину в Дрогобичі. Де чоловік провалився в колодязь та чому депутат прибиратиме вулиці? Відповіді на ці та інші запитання дізнаєтесь уже за кілька хвилин, адже в ефірі новини Львівщини від телеканалу «Правда тут». У студії для вас працює Анастасія Литвин. Далі довідаєтеся ще й про таке. Кому закон не писаний, попри заборону і накладений штраф, у віллі Бачевських старовинні вікна та двері замінили на пластикові. Екскурсія чотирилапим по мешканням. Як живуть ведмеді в притулку Домажир? У Львові триває наймасштабніша фітнес-конвенція усієї Західної України за участі провідних світових тренерів. Різанина в Дрогобичі. Двох юнаків госпіталізували з ножовими пораненнями до реанімації та прооперували, а підозрюваного затримали. За попередньою інформацією, сутичка трапилася через дівчину. Двоє підлітків до неї чіплялися, і хлопець, захищаючи її, напав на бушкетників з ножем. Правоохоронці встановлюють, чи були учасники конфлікту в стані алкогольного сп'яніння. Слідчі дії тривають. Рятувальники витягнули чоловіка, який провалився в колодязь. Це сталося в селі Рудно на території приватного господарства. Місцевий з необережності впав у джерело глибиною в 12 метрів та не міг самостійно вибратись. На місце одразу викликали надзвичайників, які за допомогою гірничо-рятувального спорядження змогли дістати потерпілого. Після цього його передали медикам. До операції залучили 12 чоловік та 2 спецмашини. Із початку тижня львівські дороги поступово почали заполоняти білоруські МАЗи. Великогабаритні автобуси вже виїхали на 4 маршрути – 3А, 16, 46 та 47А. Місто придбало 100 одиниць білоруського транспорту та 50 електронів на умовах фінансового лізингу. Та чи 12-метрові МАЗи краще за вітчизняні автобуси? Нові, яскраві та великі. Перші МАЗи виїхали за 46-м маршрутом та 3А. Нині на велетнях можна доїхати ще й з вокзалу та центру на Сихів 16-м та 47-м А. Та оточі львів'ян від нових низькопідлогових жовтеньких не засяяли від захвату. Серед пасажирів автобуса 3А знаходимо Дениса. Хлопець суттєвих змін не помічає. Та й простору у салоні менше порівняно з вітчизняним електроном. Як на мене, то стало більш зручно стоячи пасажирам. Іншої думки дотримуються у мерії. Автобусні новинки їх приваблюють ціною, якою білоруський виробник підкупив чиновників. МАЗ свої автобуси продав у 18-відсотковий лізинг. Ми були дуже здивовані, коли МАЗ запропонував 122 тисячі євро, що навіть дешевше, ніж пропонують українські виробники. Ми перевірили його комплектацію, це мерседесівський двигун, німецька коробка передач. Порівнюючи з вартістю електронів, МАЗи виходять дешевшими. Адже сотня білоруських велетнів коштує 395 мільйонів гривень. Тоді як за 50 вітчизняних слід віддати 242 мільйони гривень. Хоча ще 3 роки тому міськраду не бентежила ціна, яка була вищою за теперішню. І альтернативні варіанти мерія не знайшла або не шукала. Та чи не є причиною дешевизни зарубіжного транспорту неякісна начинка? Львів'яни зафіксували ймовірну поломку новенького МАЗу. На фотографіях, які поширили очевидці в інтернеті, видно, що водій автобуса досліджує моторний відсік. До того ж, транспорт не виїхав жодного разу на маршрут, оскільки сидіння ще накриті поліетиленом. У АТП-1, якому й належать жовтенькі, відхрещуються та заспокоюють, мовляв, у автобусі просто закінчилося пальне. Закінчилося паливо, ми заправили, долили паливо і машина в парку. Більше коментувати нічого не можу. А де водій дивився? Ну, що йому сказати? Водій цікавий, машина нова. Звичайно, що він дивиться. Чи іноземні МАЗи є кращими за вітчизняний транспорт, як про них розповідають посадовці, шукаємо відповідь у тих, хто має щоденний та безпосередній стосунок до автобусів – водіїв. Тут те саме все. Це саме, що в електроні. Тому що електрон зручніше, мені здається. І всередині в автобусі. І кондиціонерами, що електрони, що МАЗи не оснащені, адже за них довелося б заплатити дещо більше. Економити на комфорті львів'ян, як бачимо, чиновники звикли. До слова, уся білоруська сотня повинна закурсувати міськими маршрутами до кінця цього року. Наталя Галецька, Тетяна Лебідь, Данило Кочмар, Сергій Хорсун. Правда тут.
Півмільйона гривень – саме стільки коштів із державного бюджету виділили на проведення букфоруму у Львові. На що організатори витратили ці гроші і скільки ще додатково заробили на проведенні книжкового ярмарку? Чому одні місця для торгівлі можна офіційно придбати на офіційному сайті, а за інші потрібно домовлятися в кулуарах? Як одні волонтери отримують гроші за роботу, а інші працюють безкоштовно, по той бік букфоруму дивіться в найближчих випусках проєкту «ВІП-розслідування». За всіма тими волонтерами стоять як типу їх начальники. Вони ж так само збирають тих людей, координують їх. І я думаю, що за то тим начальникам платилось. І досить, думаю, непогано. Приблизно десь тисяч, може, 24, здається, десь щось так. За декілька місць чи за одне? Ні, за один стенд. За, ну, скільки там, 8 метрів. За 5 днів. Ну, я не знаю, наскільки десь офіційно це може бути, тому що це ще одна біда того, що це через якісь кулуарні домовленості дуже часто. Закон – не вказівник. Львів'яни обурені. Попри заборону і накладення штрафу у вілі Бачевських, пам'ять архітектури місцевого значення, старовинні вікна та двері продовжують змінювати на пластикові. Як чиновники боротимуться з порушниками та чи повернуть вілу до належного вигляду, розкажуть наші журналісти. Львівські віли – наче берегині таємниць старого Львова. От уже сотні років ці кам'яниці додають місто розкоші та бережуть секрети давніх родин. Тільки от останнім часом вони зникають поодиноко і цілими кварталами. Під нагромадженням новомодних ремонтів, надбудов і прибудов. Так сталося і з вілою Бачевських. Її збудували у 1924 році. У міжвоєнний час у цьому будинку жив власник лікеро-горілчаної фабрики Стефан Бачевський. Сьогодні ця будівля є пам'яткою архітектури місцевого значення. Торік її продали одному приватному підприємцю, який там розпочав самовільний ремонт. А пам'ятку перефарбував у сірий колір та встановив на ній пластикові вікна. Було накладено штраф 17 тисяч гривень за умови того, що мають бути погоджені наступні кроки, в принципі, будь-які кроки щодо тої чи іншої там чи реконструкції, чи реставрації збройні охорони історичного середовища. Ми домовилися, що 3 тижні, здається, виглядати на засіданні це питання. Якщо вони не будуть дотримані, то буде збільшена сума штрафу. Крім того, адмінкомісія при виконкомі мерії зобов'язала власника повернути будівлі попередній бежевий колір. Той божився, що все виправить, однак не так сталося, як гадалося. Власник не надав інформацію, хто проводить роботи, тому що ми знову телефонували представникам власника. Представник запевнив, що юрист від юридичної особи з нами зв'яжеться, ми вже... Другий день юрист з нами так і не зв'язався, тобто пояснень жодних немає. За час перепиті чиновникам ще жодного разу не вдалося потрапити на територію вілли. На відміну від «Слуг народу», мешканці сусіднього будинку тепер регулярно навідуються до вілли Бачевського. У цих двох будівель спільна каналізаційна комунікація. Раніше проблема старих труб лягала на плечі Сергія Цалка. Тепер нові господарі будинку взяли ці проблеми на себе. Тут прийшли нормальні люди, господарі, тому що, по-перше, зв'язалися нас з будинком, в нас спільні комунікації. Ті люди почали щось робити, розумієте? І вони нормальні, дійсно, вони зразу почали співпрацювати з мешканцями, каже, у вас то погане, у вас то. Вони закликають на свою територію, каже, дивіться, от у вас то іде скид, там трьохсотка, вона погала, треба переробити. Таке сусідство їм до вподоби, бо мешканці роками безрезультатно оббивали пороги міськради, щоб вирішити проблему, а нові власники вілли допомогли. Людям немає різниці, який вигляд має будівля ззовні, якщо все інше там розсипається. Тут я навіть знаю одне, що був один момент, що я бомжів ганяв звідти, бо знаєте, що такі бездомні. Ну чекайте, на хто є історична будова, влада дорога наша, та ти бери щось робити. Власники вілли коментувати ситуацію відмовились. То ще повернуть архітектурній спадщині початковий вигляд. Питання наразі залишається відкритим. Юлія Янішевська, Ліна Яковенко, Григорій Сюськін. Правда тут. Не депутатська робота. Чиновник Пустомитівської райради тепер порпатиметься не в паперах, а в пожовклому листі. Причиною зміни діяльності депутата стало відповідне рішення суду. Прокуратура довела навмисне порушення антикорупційного закону, за яким високопосадовці в зазначений термін мають подати електронну декларацію про власні доходи. Відтак, суд призначив покарання в вигляді 150 годин громадських робіт, а також заборонив 43-річному чиновнику працювати в органах місцевої влади впродовж року.
Субсидіантів менше. Кількість пільговиків у Львові скоротилася до 13%. Відтак право на пільги мають лише 34 тисячі сімей. Загалом же у місті є майже 250 родин. Чому пільговиків менше, ще й на порозі опалювального періоду, розкаже Наталя Галецька. Нові закони щодо одержання субсидій вже почали регулювати кількість пільговиків. На Львівщині їх стало значно менше, ніж минулого року. У серпні 2017 року, тобто в попередньому році, кількість одержувачів житлових субсидій по місту Львову становила трошки більше 118 тисяч. Це було 47,7% від усіх мешканців Львова, від загальної кількості сімей. Загалом цьогоріч у місті право на субсидії мають лише 13% від усіх родин, тобто понад 34 тисячі сімей. А лише у одному Шевченківському районі кількість субсидіантів наразі складає усього трохи більше, ніж 3,5 тисячі родин, що у десятки разів менше, аніж було. Порівняно з минулим роком, тобто з 1 вересня 2017 року, була кількість сімей, які отримували субсидії, було 23 682 особи. Більшість із тих, хто втратив право на пільги, це сім'ї безробітних або ж ті, хто отримає зарплатню менше за мінімалку, а також володарі машини, житла у понад 100 квадратних метрів або ж працездатних родичів, які живуть за кордоном. На сьогоднішній день у вас в області отримують субсидію майже 120 тисяч сімей. Що, в принципі, є показником трішки меншим порівняно з минулим роком, але слід розуміти, що це ще не опальний період. І я думаю, що з початком настання опального періоду, тобто через місяць, десь середина жовтня, я думаю, ця кількість почне збільшуватися. Натомість у опалювальний сезон соцзахисники прогнозують не лише зростання кількості пільговиків, а й збільшення винагород заощадливим мешканцям. Нагадаємо, жителям Львова та області проводять монетизацію субсидій. За зекономлений газ потребуючі отримують 700 гривень, а за електроенергію – 135 гривень. Давид Берішвілі, Наталя Галецька, Роман Бучко, Григорій Сюськін. Правда тут. Поворожила і усі гроші згубила. Чаклуни, ворожбити та циганки, поняття яких сучасне суспільство і досі не може позбутись. Відчайдухи звертаються до них у найскрутніші моменти, аби отримати допомогу. Та замість порятунку отримують нову фінансову проблему. Наші журналісти провели експеримент та сходили на сеанс до справжнього мага, принаймні чоловік себе таким називає, що наворожив та чи відповідає дійсності. Передбачення чаклуна, розкаже Наталя Галецька. Ворожка ошукала львів'ян. Подібні новини у Львові зустрічаються часто. Незлічена кількість медіумів обіцяє зняти вроки, позбавити фінансових і любовних негараздів та зцілити здоров'я. Утім, крім кровно зароблених, у їхніх клієнтів більше нічого не зникає. Біди як були, так і залишаються. На гачок однієї з таких горе-ворожок потрапив і Андрій. У хлопця виникли серйозні проблеми зі здоров'ям. Тут жінка циганської зовнішності якраз і вполювала хлопця. Почала розказувати про моє здоров'я. Типу, а в тебе здоров'я? І повністю розказала мій випадок, що зі мною сталося, про родину трохи. Ну і я, звісно, повірив. Вона мені каже, достань мені купюру з кошелька. Я в неї запитав, яку. Вона, здається, сказала, чи то фіолетову, чи то жовтеньку. Після цього хлопець, немов зачарований, промовив кілька фраз і купюра зникла. Після цього вона, в неї міняється настрій, вона мене посилає, на зупинці починає кричати, люди в шоці, я телефонував міліцію, я так зрозумів, що вона в них постійно. Найчастіше у лапах таких ворожбитів і опиняються надто довірливі люди або ж ті, хто потребують допомоги. Психологи радять будь-що відволікатися від слів чаклунів. Приміром, можна згадати улюблений вірш. Та переконують, аферисти і без гіпнозу легко дізнаються, що в людини є проблеми та які саме. Для цього не потрібно навіть мати спеціального дару. І найперше, що потрапляє в її поле уваги, це безліч різних таких пропозицій щодо ворожок, щодо тих самих циган, які ходять і кажуть, ой, дай подивлюсь, що там в тебе. Та? Тому що всі ці люди, насправді, вони дуже добрі фізіогномісти. Ми ж вирішили на собі перевірити, як працюють такі ворожбити. Знайшли чоловіка, який сам себе величає магом. Мою долю він роздивлявся на картах Таро. За його словами, виявляюся не журналістом, а бізнесвумен. Є підзаробітки, просто тут додалися ще гроші, бізнес, домашній бізнес, тобто або на дому, або якісь маленькі таке підприємство підзаробітки, але тимчасова робота на роздоріжжі, тому я говорю, підпрацьовуєте.
Самопроголошений медіум наголосив, що робота тимчасова, звісно ж, після того, як я спеціально це уточнила. Майже увесь сеанс ставив мені запитання, на які я відповідала неправдиво. У відповідь отримувала такі ж відповіді. Ще й 500 гривень заплатила. А вам слід бути обачними, будь-якого чаклуна запросто можна вивести на чисту воду. Важливо не вилітати, знаєте, бо ми коли в переживаннях, людина може знаходитись десь в якихось таких паралельних якби світах. Це дасть можливість знаходитись тут і зараз і аналізувати абсолютно все, що відбувається зараз з вами. Завжди ставте провидцям якомога більше уточнювальних запитань. Ставте під сумнів кожне сказане на вашу адресу слово. І байдуже, чи до вас підійшла містична циганка випадково на вулиці, чи ви самі звернулися по допомогу за оголошенням. Наталя Галецька, Григорій Сюськін, Сергій Хорсун. Правда тут. Львівщина туристична. У межах букфоруму видали перший мандрівний путівник місцинами мальовничої природи області. А від межі притулок до Мажур став однією з тих точок, які неможливо оминути туристам. Чим особливо від межа оселя та які ще місцини західного краю війшли до так званого навігатору подорожуючого, розкажуть мої колеги. Ведмежий притулок Домажир для 9 клешеногих став більше, ніж новою домівкою. Тут тварини отримали можливість мешкати максимально наближено до реальних умов. Живуть вони у неозорих лісових вольєрах. Хоча до того, як потрапили до притулку, тварин спіткала нелегка доля. Когось врятували з притравлювальних станцій, а декого визволили з мандрівних цирків. У кожної тварини своя історія. Це не є зоопарк, це не є розважальне місце, це є реабілітаційний центр, де ми лікуємо, тобто реабілітовуємо ведмедів, як і фізично, так і психічно. Багатьох з них є якісь травми. Приміром, це Христина. На перший погляд відвідувачів центру забавляє, коли ведмедиця танцює. Та коли всі дізнаються її історію життя, стає лячно. Бо ж раніше Христю використовували для циркових вистав, там і навчили танцювати. Однак це були не звичайні танці під музику, а на розжарених плитах. Тепер переставляти лапи під музичні ритми для ведмедиці – звичка. Чимало корисного для себе з відвідин притулку почерпнула і маленька Юстина. Ми любимо ведмедиків, я вися. Я мріяла їх побачити. Я дуже люблю з нагоди жолоді і робити з них фігурку ведмедика. Дуже багато цікавої інформації, дуже насправді самі історії є, як звідки потрапили ці ведмеді, дуже сумні, вони вражають. Але добре, що є такі місця і є такі люди, які живуть своєю справою і допомагають таким чином допомагають ведмедям. Тваринки доглянуті, ведмедики з розкішним блискучим хутром, за ними доглядають, ми бачили, як їх годують, ми бачили, з якою любов'ю до них відносяться, як знають про кожен характер, як ну, вони для них є, для працівників цього притулку, вони як рідні. Додамо, що ведмежий притулок Домажир увійшов до переліку місцин області, які має на власні очі побачити кожен. Усі найгарніші краєвиди Львівщини описали у мандрівному путівнику, який презентували спеціально до ювілейного букфоруму. Ідея його популяризувати такі місця з природніми територіями, національні парки, регіональні ландшафтні парки і такі осередки, як сьогодні ми відвідуємо ведмежий притулок Домажир. Тираж маленького мандрівного путівника наразі сягає тисячі. Крім того, так званий порадник ви можете відшукати у мережі інтернет. Валерія Паненко, Сергій Хорсон. Правда тут. Запекла гра на новому футбольному полі. Рік тому в мікрорайоні Білогорща відкрили новий стадіон, на якому нині регулярно відбуваються матчі між командами-аматорами. Цього разу на полі зійшлися «Ультрас Карпати» та футбольний клуб «Білогорща». У боротьбі за м'яч на футбольному полі зійшлися дві команди аматорів – «Ультрас Карпати» та футбольний клуб «Білогорща». Це є перша спроба запустити міську лігу Львова, наскільки нам повідомили федерація, і це буде якби одна з зон, яка буде в майбутньому як складати з двох частин міської ліги по футболу. Вже декілька матчів поспіль перемога залишається за командою Білогорща. Тож цього разу гравці також не планують поступатися. Суперник, я думаю, він не є настільки сильний, як ми на нашому новому стадіоні. Адже цей стадіон був збудований віднедавно і вклали в нього повністю весь мікрорайон Білогорщі, всі свої сили, свої заощадження хтось. І я впевнений, що після 4 ігор, які ми ні одної ігри ми не поступилися, не втратили ні одного очка. Я думаю, ми їх сьогодні переможемо.
Трохи більше ніж рік тому в цьому районі міста відкрили новий стадіон. Футбольне поле облаштували за кошти громадського бюджету та за внески місцевих мешканців. Маркіян мріє стати футболістом світового рівня. Проте раніше поряд з домом тренуватися доводилося на старому занедбаному клаптику землі, який місцевий називали стадіоном. Зараз хлопчина тішиться, є де поганяти у м'яча. Тут є ворота, тут є дуже гладка трава, рівна. Деколи робимо турніри, і граємо між собою там Нова Білогорща, Стара і Лівандівка. Цей стадіон є стандартного розміру 90 на 60, що дуже ключове для того, що можна проводити турніри різного рівня, тобто і міські, і обласні, і навіть міжнародного. Якщо тут зробити в майбутньому роздягальні і зробити невеличкі інфраструктурні зміни, тобто трибуни для того, щоб глядачам було комфортно. Спільними зусиллями місцеві мешканці створили місце, де частенько збираються потренуватися, зіграти у футбол, влаштовують естафети і турніри. Оксана Павлишин, Андрій Сладков. Правда тут. За здоровий спосіб життя у Львові триває наймасштабніша фітнес-конвенція усієї Західної України. В межах спортивного заходу наших тренерів ознайомлюють із інноваціями у сфері фітнесу. До міста Лева з'їхалися знані спортсмени з усього світу, поділилися досвідом український богатир Василь Вірастюк, Олександр Довгич та Сергій Конюшок. В цілому програмі конвенції представлені класи з аеробіки, танців, функціонального тренінгу та ще чимало цікавого. Сотні підтягнутих дівчат і мускулистих хлопців, музика та драйв. У Львові триває четвертий фітнес-вікенд. Поринути атмосферу спорту зібралися найкращі тренери ледь не з усього світу. Гуру фітнесу упродовж трьох днів обмінюються і здобувають досвід колег та знайомляться з новинками у світі спорту. Практично з цілої Європи ми запросили презентерів, щоб вони поділилися своїм досвідом і новітніми технологіями у фітнесі. Також у нас відбувається форум управлінців, де також обговорюються теми управління спортивними комплексами, фітнес-центрами. З самого ранку і до вечора ці дівчата тренують своїх підопічних, дарують їм віру у свої сили і впевненість в собі. Тут же у них є можливість і самим почерпнути щось нове, тож не марнують жодної хвилини. Нові фішечки, якісь нові зв'язки, комбінації і перш за все це емоції. Хлопці теж часу не гаять. На Львів фітнес-вікенд встановили новий рекорд України. Олексій Новіков підняв три величезних камені. Вага найбільшого – 190 кілограм. Спортсмен зізнається, до цього рекорду йшов довго. Регулярні тренування, розпорядок та харчування. І так 5 років поспіль. На мене була велика покладена відповідальність. Я це перший раз взагалі за життя я підняв цей камінь 190 кілограмів. Я його взагалі ніколи не піднімав, і сьогодні я це зробив, і я не знав, чи це вийде у мене. То, що вийшло, я видихнув з полегшенням. І я був щасливий, і в мене було двояке відчуття, тому що я боявся підвести, і я був щасливий, що я це зробив. Уже втретє на Львів фітнес-вікенд приїздить і один з найсильніших чоловіків України – Василь Вірастюк. Богатир, як ніхто знає, аби встановити такий рекорд, треба бути не тільки сильним, а й сміливим. Тебе може повести, камінь може завалитися на тебе. У нас були вже такі випадки, на жаль, коли Олександр Пеканов з Чернігова також підіймав природнє каміння, його повело, і замість того, щоб скинути його, він намагався ще з ним боротися, і з того всього була проведена операція на коліно. Дивуються і ті, хто бачив і реєстрував уже десятки персональних здобутків. Кажуть, все перевірили, рекорд унікальний. Всі три каміння були офіційно зважені. Ми знайшли в залі абсолютно випадкових перехожих, які були нашими якби експертами, свідками. Кожен камінь на ваги несли 5-6 людей. За допомогою спеціальних приладів, такого залізного приладу спеціального. Перед тим ми перевірили ваги, чи вони справні, чи вони показують правдиві результати. Наступного року на учасників уже п'ятої фітнес-події чекають сюрпризи. Доєднатися до масштабного спортивного заходу можете і ви. Для цього потрібно знайти у соцмережах спільноти конвенції, написати організаторам. І пам'ятайте, у здоровому тілі – здоровий дух. Тож полишайте усі справи і гайди у спортивний зал. Юлія Янішевська, Аліна Яковенко, Григорій Сюськін, Сергій Хорсун. Правда тут. Ось такими були новини суботи, 22 вересня. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах. Правда тут.